Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. В цьому відео огляд покупок останнього місяця та декілька моїх давніх здійснених мрій. Умовно розділю огляд на дві частини. Першу частину з фігурками та другу частину з аксесуарами, меблями та дрібничками. Попередньо я вже витягла все з коробок, інакше б цей огляд тривав годинами. Поки що я відставлю в сторону другу коробку, щоб почати з фігурок. Отже, перші в моєму огляді на сьогодні – малюки з родини котів Латте під прізвищем Фонтана. Малюк-хлопчик серії Baby Flower Garden. Дівчинка з набору Exciting Exploration Set. Хлопчик і дівчинка мають дзеркальні відмітини на вушках. А також дівчинка з серії Baby Cake Party. У мене не було цієї родини, яка ще зовсім свіжа 2023-2024 років. Решту сім'ї я збираюся купити незабаром. Сподіваюся, малюкам не доведеться чекати надто довго. Далі повзаючий малюк Далматин серії Magical Baby. Всі далматини ділять одну коробку, і їм вже трохи тісно. Він належить до родини Далматіан, але поки що буде жити в моїй родині Kenilworth. Зараз я звільню простір для новенького. Далі дуже бажані малята в родину борсуків Underwood. В моїй колекції вже був один малюк з прямим тілом, і він трішки відрізняється пропорціями. Голова менша, ручки і ніжки не згинаються. Звільняю простір для новеньких. Далі близнюки Whiskers Cat. Це британська версія 2004 року, скоріше за все. Ось їхня родина і один сидячий малюк, який вже був у мене раніше. На щастя, у них різні кольори ромперів. Я б дуже хотіла додати в цю родину бабусю із дідусем. Далі дуже вінтажні малята котів Ivory Catwood. Це приблизно 1990 рік. Малята мають пряме тверде тіло, і вочевидь їхні сукні були відреставровані, адже в ті роки використовувалися інші стрічки. Ось їхня родина, котра ділить коробку з котами Merryweather та сіамською дівчинкою. Місця поки всім вистачає, тому вони будуть ділити коробку і надалі. Наступний у мене кошеня з родини Девон. Це Ізібай родина, і мені здається, якась мало розповсюджена, бо я навіть не одразу ідентифікувала, чиє це кошеня. Далі малюк дівчинка серії Baby Flower Garden. Вона належить до родини котів Харві. Звільняю для неї місце в коробці. Наступна кішечка з серії Baby Fun Hair. Вона належить до дуже багаточисельної родини шовкових котів. Їм вже точно затісно в цій коробці, але я постараюся знайти місце і для неї. Наступний малюк з родини жовтих лабрадорів Фентон. Золоті та жовті лабрадори ділять у мене одну коробку. Ось його сестричка-близнючка. В цій родині тепер мені не вистачає лише стоячого малюка. Наступні також лабрадори, але вже шоколадні – Хантер Сміт. У мене вже були шоколадні лабрадори, я не планувала залишати решту родини, окрім малюків. Але коли порівняла ці два випуски, вирішила залишити. Адже вони доволі відрізняються. Окрім наявності пальчиків на руках, у них різні пропорції тіла. Дорослі з випуску Флеєр виглядають як дідусі з бабусею. Також відрізняються і сукні, на яких використана різна тканина. Пропорції братів та сестер відрізняються не так сильно, але тканинка одягу у них також різна. В родині шоколадних лабрадорів мені не вистачає сидячого малюка. В цій коробці їм точно затісно.
Далі близнюки з родини видр Вандюк. Ось їхня родина, яка ділила коробку зі старенькими з родини Малбері, яких я відселю в інше місце. Близнюки видра у мене продублювалися, адже в один день я випадково виграла 2 аукціони на eBay і залишила їх усіх. Одна пара зберіглася краще, інша трохи гірше, але все одно влог на місці. Лише незначно стертий світлий колір відмітин на шиї. Наступна дівчинка-балерина з родини молочних кроликів. Балерини у мене зберігаються окремо. Цей варіант зберігання тимчасовий, але поки що я не придумала нічого зручнішого. Далі довгоочікувана родина песиків Сі-Дог. Ось батько, капітан Горатіо з малюком, який дуже довго був одинаком і ділив коробку з песиками Шиба Іну. Фігурки з цієї родини не випускалися єдиним набором. І вийшло так, що у мене 3 з білими наклейками на стопі та 2 з золотими наклейками. До повної родини не вистачає лише сидячого малюка. Ця вінтажна родина дуже відрізняється від сучасних. Візьмемо до прикладу маму з родини Шиба Іну. Фігурка значно менша за зростом, і, звісно, у неї відсутні пальці на руках, як у всіх сучасних фігурок. Песики Сі-Дог у мене будуть жити в окремій коробці. І я дуже щаслива, що нарешті капітан Горатіо дочекався свою родину. Нехай мама триматиме малюка на ручках. Використаю для цього маленьку резинку. Далі у мене дуже бажані старенькі з родини овець Дейл. Але коли я відкрила коробку з родиною, то поставила стареньких поруч з дорослими. Зрозуміла, що скоріше за все продавець з eBay взяв таких самих дорослих та перевдяг у одяг стареньких. Зростом та пропорціями вони не відрізняються. Хоча мають бути меншими, щось середнє між дорослими та підлітками. Дуже сумно, велике розчарування. Наступні також старенькі, і тут же не може бути обману, адже вони мають унікальні відмітини. Це родина корівок Баттеркап. Порівняю їх із дорослою фігуркою. Із бабусею та дідусем це вже повна родина, і я цьому безмежно рада. Наступна нова родина в моїй колекції – це лінивці із прізвищем Снаглі. Це відносно молода родина 2020 року, яка доповнить мою колекцію диких, екзотичних тварин, таких як слони, кенгуру, мавпи, коали, жирафи і так далі. Лінивці мають унікальну зовнішність. Не скажу, що вони дуже подобалися мені раніше, але вживу вони дійсно миліші, ніж на картинці. Це маленька родина без дітей-підлітків на даний момент. Тому вони ділитимуть коробку ще з кимось, я не вирішила з ким. Посаджу дітей на ручки за допомогою розинок. І ще одна здійснена мрія – це скунси. У мене, скоріше за все, це версія 2010 року, виходячи з кольору забарвлення їхніх відмітин. Вони доволі яскраві. Жодних наклейок на їхніх стопах не залишилося. В родині існує 2 стоячих близнюків, у мене лише 1. Тварини, на яких сільванські скунси максимально схожі, це сірі білки. Хочу їх порівняти. Ось мама сіра білка. І у них абсолютно ідентичні, пухнасті чорні хвости. Далі ще одна нова для мене родина – 4-та родина оленів під прізвищем Willow, до якої вже доєднався стоячий малюк з серії Blooming Baby Friends. Думаю зняти окреме відео про всіх оленів Sylvanian Families, тому сьогодні не буду зупинятися на них детально. Ось ще одна родина котиків із серії Easy Buy – це коти Floral.
В цій серії ми не маємо книжечок з історіями, саме фігурки мають простіший вигляд та простіше вбрання. Коти Флорал максимально схожі на шовкових котів. Давайте їх порівняємо. Звісно, вони мають відмінності. У Флорал немає відмітин на мордочці, але цілком вони виглядають як зовсім близькі родичі. Мені не подобається цей примітивний ромпер, в який одягли батька. Думаю, підібрати йому щось інше. І остання фігурка в сьогоднішньому огляді. Це сестричка родини оленів Сноудріфт, яка до мене їхала з Японії. На жаль, брата, котрий у парі з сестрою, можна знайти лише в комплекті з різдвяним будинком за неадекватною, на мій погляд, ціною. Ось її родина, і можемо побачити, як відрізняється колір флоку. Просто так перевдягти сестру в брата вже не вийде. Вони різного кольору, хоча ідея купити двох сестричок з ціллю перевдягти одну у братика у мене була. Переходжу до другої коробки з аксесуарами, меблями та дрібничками. Перший пакет з флористичною тематикою. Це візок флориста, я вже маю такий, але без цього елегантного даху. Тут ще є тачка. Квіти, яких у мене не було, здається, це троянди. Як на мене, схожі на троянди. А це, мабуть, гербери. Виправте мене, якщо знаєте точно. Це звичайні ромашки, а ці схожі на петунії. Поставлю квіти у візочок. Далі набір вуличного грального майданчику, який я купила дешево. І, в принципі, цьому було пояснення. Гойдалка склеєна у кількох місцях. І є ще лавочка, яку я спробую відбілити. І гірка та інша гойдалка в цілком гарному вигляді для свого віку, а це 1986 рік. Мені не подобається, як це склеєно, поки не вирішила, що з нею робити. Ось ця лавочка, що плямами змінила колір. Далі пакет з різними аксесуарами, які не можна поєднати однією темою. Доповнення до перших вінтажних зелених меблів. Також старий пеленальний столик. Пеньки я не знаю з якого набору. Маленький столик у вітальню. Рятувальний жилет належить старшій сестрі єнотів Малбері. Знак для будиночку Bluebell і наклейка наклеєна догори ногами. Сидіння для візків супермаркету, лопата з піцерії, столик в дитячу кімнату. Вінтажний зелений гриль. Далі пляжна тема. До цих лебедів-човників не вистачає ще третього найменшого. А тут кіт-пісочниця, яка може бути частиною дитячого ігрового майданчику в формі корабля. Різні відра для ігри в піску, лопатки та інші аксесуари. Наступний пакет з медичною тематикою. Насправді мені були потрібні лише 2 ліжка. А інші речі будуть дублюватися з тим, які в мене вже були. Ця ялиночка Playmobil, доволі симпатична. Далі ще один пакет найдрібнішого, що я залишу без коментарів, адже все видно. Скейт також Playmobil. І з останнього на сьогодні це набір керамічного посуду. Тут 2 різні комплекти, наскільки я розумію. Ці 2 тарілки та ваза до них у мене вже була. А також суповий набір на 5 персон з ополоником.
що ж, це все на сьогодні. Дякую вам за перегляди. Підписуйтесь на канал Історії Сільванії та дізнавайтеся більше про цей мініатюрний всесвіт. До зустрічі!